Сьогодні у парламенті День Криму. Захід організовано українською гельсінською спілкою. Нагадаємо, 3 роки тому Росія розпочала окупацію півострова. На засіданні представлять доповідь міжнародної експертної групи щодо збройного захоплення Ради міністрів та парламенту Кримської автономії 26 лютого 2014 року. Заплановано також звіт про дотримання прав людини в Криму та про становище кримчан внутрішньо переміщених осіб. І до нас уже готова приєднатися наша парламентська кореспондентка Ольга Рицар. З чого почали робочий день обранці і що в планах на сьогодні, вона просто зараз розкаже нам. Олю, добрий день, вам слово. Доброго дня, Олексію. Так, справді, у річницю анексію Криму депутати розпочали свою роботу із політичних заяв. Однією з перших постанов, за яку проголосувало 239 нардепів, Рада заявила про неприпустимість ігнорування в анексованому Криму незаконність проведення виборів в Думу Російської Федерації. Вони звернулися до ОБСЄ включити це у свій звіт, таким чином визнати незаконність окупації Криму. Мовляв, до цього часу у звіті ОБСЄ такої інформації немає. Місія ОБСЄ опублікувала свій остаточний звіт відносно моніторингу виборів до Держдуми Російської Федерації. І уявіть собі, в цьому звітові немає жодного слова про анексований Крим. ОДІР ОБСЄ пояснює це тим, що начебто не чи у всіх країн учасниць ОБСЄ є консенсус щодо статусу Криму. Очевидно, що мова йде лише про одну країну, учасника ОБСЄ – це Російська Федерація. Загалом порядок денний сьогодні у депутатів досить таки насичений. Прийшов у Верховну Раду навіть генпрокурор Юрій Луценко. Він представляв поправки у Кримінально-процесуальний кодекс. Мовляв, згідно з цією поправкою, можна буде розпочати заочне засудження Януковича, Азарова, Захарченка та їхнього найближчого оточення, а також зрадників прокурорів та суддів. Мовляв, сьогодні без цієї поправки вони можуть оскаржити рішення суду у міжнародних судах, посилаючись на вибірковість правосуддя. Закон, який закриває можливість для захисту Януковича, Захарченка і багатьох інших людей понести справедливу відповідальність у відкритому українському суді. Основні завдання цього закону – добавити до статей, які підлягають заочному засудженню, статтю 255 створення злочинної організації. Луценко просив депутатів проголосувати за цей закон за основу і в цілому. Мовляв, якщо цей закон буде проголосований в цілому, вже 10 березня можна буде розпочати заочне засудження Януковича. Однак депутати ссилалися на недосконалість цього законопроекту і вирішили проголосувати за нього лише в першому читанні. 233 депутати проголосували за цей законопроект в першому читанні. Ну а далі трибуну Верховної Ради заблокували представники Самопомочі і Батьківщини. Вони обурилися поправкою до Податкового кодексу. Мовляв, одна з поправок відновлює діяльність податкової поліції. На Майдані був Беркут, який вбивав людей. В країні зараз є податкова міліція, яка вбиває бізнес. Ми не маємо права повернутися цьому органу. Від нього ліквідовані повноваження. Зрештою, цю поправку депутати не проголосували. Ну а що стосується подальшого порядку денного, то хочу сказати, що сьогодні у Верховній Раді День Криму і дуже багато подій пов'язаних із Кримом. У кулуарах Верховної Ради розпочалися різноманітні ярмарки. Тут розвісили кримсько-татарську символіку, також збирають кошти для дітей політв'язнів. Ну а решта заходів розпочнуться вже після обіду. Також відкриється виставка щодо Криму. І як ти вже, Олексію, зазначав, у 2-й годині буде представлення звіту міжнародних експертів щодо того, що відбулося 26 лютого 2014 року перед будівлею Верховної Ради Криму. Олексію. Олю, дякую вам. Ми чекаємо на подальшу інформацію з Верховної Ради. Це наша парламентська кореспондентка Ольга Рицар.